Колеги, вітаю вас на нашому YouTube-каналі «Матковидна пасіка АМГ». В даному відео мова піде про новий кліщ на бджолах – Tropilaelaps. Значить, він з'явився недавно, в інтернеті вже багато, деякі є публікації про цього кліща. Ну і от він почав підбиратись вже до України. В Україні його поки що немає, але вже на півдні Росії він є, в Узбекистані є, і тому слід про нього знати і поговоримо про цього кліща. Я публікував публікацію на сайті pasieka.in.ua. В коментарі до цього відео я дам посилання нижче під відео. А зараз швиденько переглянемо, щоб ви розуміли, що це таке, як він виглядає. От його повна назва. Tropilaelaps. Ось англійською Tropilaelaps. Mercedesae. Так от він виглядає, такий довгуватий кліщ. Також він паразитує точно так же, як і кліщ вороа на бджол, на личинках бджіл. Заходить в комірку, бджоли запечатують, він там розвивається. Але значно швидше розвивається, ніж кліщ вороа. Тобто потрібно, вдруг він десь появиться, потрібно з ним боротись дуже швидко, щоб бджоли дожили до зими. В нього є там певний недолік, він не може зимувати на наших бджолах, тому що йому постійно потрібен відкритий розплід. Це тропічний кліщ, і якщо не буде відкритого розплоду, він не може там довго жити. Тобто, якщо прибрати весь розплід з вулика, то він на бджолах живе недовго. І обробки також, обробляється він звичайними препаратами, як і від кліща, але ну от є деякі вже дані, люди, які боролися з ним, що не так-то просто це, тому що він значно швидше розмножується. І той, що в комірках з бджолиним розплодом, потім знову виходить і виходить не так просто, як з вороа з ним боротися. Тобто набагато складніше. Так ось він виглядає. Картинка. Завдає він шкоди бджолам, ті бджоли, що виживають і виходять з комірки. То вони втрачають здатність там гарно нюхати, орієнтуватись в повітрі і губляться, ну, сильно просідає бджолосім'я, пошкоджена цим кліщом. Географічне поширення – це тропічний кліщ, як ви бачите, весь південь, виходить, Індія, Китай, південні всі країни, там от він, там де дуже тепло, там він завжди є, мабуть, на диких бджолах і на, там є інші бджоли. Це ось карта потенційних місць, де може він заразити пасіки. Тобто знову південь весь і трошки в Європі, тож південні регіони. Виходить, Україну не відмітили, це британські дані. Але ж, в принципі, ну, теплі такі регіони, як от у нас це може бути Крим, південь Криму або Закарпаття, південь Одеської області, де можливо, якісь бджоли мають постійно розплід, навіть взимку. Ну, звичайно, якщо бджіл розутеплити, вони зимують тоді без розплода, і тоді, звісно, ну, цей кліщ не виживе. Так, ось картинка, як він на бджілки виглядає. Він такий довгенький виходить. Молоденька бджілка вийшла, і на ній цей кліщ. Життєвий цикл. Він завжди 1 мм. Так. Зараз ми глянемо. 48 годин після закупорювання стільників самка відкладає яйця. Розвиток триває приблизно 6 днів. І дорослі особини, включно з материнським кліщем, з'являються разом із вилупленою дорослою бджолою. І шукають нових господарів дуже швидко, через день-два знову вони заходять в ячейку. Так, от він відсутній в Великобританії, це їхнє дослідження, я перекладав. В Україні також його не зафіксовано. Ну, але ж вже він підбирається, як то кажуть. Ну, може, до нас і не дійде, тому що в нас все-таки зими з безрозплодним періодом. Методи боротьби та контролю такі ж самі, як і за кліщем вороа. Але слід зазначити, що ті люди, вже, які з ним боролись, в інтернеті є вже декілька там публікацій, я читав, що не вдається так. Тобто він дуже швидко розвивається, і якби ми знімаємо цього кліща, що на бджолах, а з розплоду виходить новий, і багато його, і от буває так, що бджоли не доживають до осені, поки не буде розплоду. Так, ось порівняння. Кліщ вороа крупний, і цей кліщик маленький.
Дуже швидко він бігає з камірки в камірку. Не так, як цей вороа кліщ повільно ходить, а цей швиденько перебігає. Я покажу вам там кусочок відео, він бігає. Так, що тут ще варто зазначити? Слід зазначити, що він, значить, боротьба з ним успішно проводилась. Емітразіо знімає, але ж те, що в ячейках він не чіпає. І людині вдалося його побороти, ну майже побороти. Значить, коли він почав обробляти щавлевою кислотою методом, по-моєму, румунських чи венгерських вчених, значить, там 65% щавлева кислота наносила щіточкою прямо на кришечки запечатаних стільників з розплодом, і потім зверху на ці рамки ставився випаровувач щавлевої кислоти, і таким чином кліщ загинув і в розплоді, той, що був. Так, комірки намазуються щіточкою, 65% розчин щавлевої кислоти, і мають повісити, не вулику, постояти десь снаружи, щоб підсохло, по-моєму, хвилин 10. Вони повинні повісити, вивітриться, підсохне, і потім їх ставлять вулик, бджоли їх знову нагрівають, і бджоли виходять живі туди, а кліщ загине в комірках. Так, ну і спарітель чи полоски в той же самий час. Ось трошечки покажу. Тропіелапс Узбекистан. Ось тут кліщ бігає, ми одну секундочку глянемо, як він швидко дуже бігає. Так, сподіваюсь, вийде у нас. Вибхит машина рвена. А бачите, як він швиденько бігає. Тогда не надо, бля. Дуже швидко він бігає. Так, ну детальніше можна це все переглянути в мене на сайті. Лінк на мій сайт залишу під цим відео. Потрібно знати, що така загроза є, і дивитися у себе вулики, якщо цей швидко бігаючий, воно таке як блошки на відео показано, і такі довгенькі. Якщо вони швидко бігають, щось такі, якісь блошки, мушки малесенькі, ну, слід звернутися до ветеринара і одразу почати з ним боротися. Така от штука, Тропіелапс. Кліщ, Тропіелапс, тропічний кліщ. Стисло розповів вам про це. В описі відео буде лінк на сайт. Заходьте детальніше, читайте. Колеги, про цього кліща Тропіелапс. Дякую вам за увагу. Пишіть ваші думки на цю тему. Чи вийде у нас з ним, щоб не допустити його. Наші екологічні умови стримують, тобто у нас холодніше. Чи, не знаю, можливо, з потеплінням клімату, що така буде фігня. Так, ну все. Дякую вам за увагу. Пишіть ваші коментарі, підписуйтесь на наш YouTube канал. Матковидна пасіка АМГ. Плідні, неплідні бджоломаточки, матки F0. Дивіться, яка красива маточка. Кардаванчик F0. Чи там Бакфаст F0, F1, неплодки. Вже записано на наступний сезон. Дзвоніть, запишіть наш номер телефона. Він є в описі YouTube канала і буде під цим відео в описі. Вдруг вам в сезоні потрібні будуть бджоломатки, а у вас в телефоні вже буде наш номер записаний. Підписуйтесь на наш YouTube канал. Дякую. Канал Матковидна пасіка АМГ. Матковод АМГ.